Начальника відділу прикордонної служби ділове Мукачівського прикордонного загону Вадима Березенського збив автомобіль «Ауді». В результаті наїзду офіцер-прикордонник отримав тяжкі травми та, не приходячи до свідомості, помер у лікарні. Водій втік, залишивши машину. Його розшукали і затримали. Це 34-річний житель Рахова. В неділю йому обрали міру покарання. Я себе руку діди їхав, і все, тік, не сказали, стріляли з мене. Я себе буду, своє життя втік. У своїх діях 34-річний водій розкаюється. Він у ніч на 16 листопада, тікаючи від військовослужбовців, на своїй «Ауді» збив начальника відділу ділове Рахівського району майора Вадима Березенського. Після інциденту контрабандист втік з місця події. Та вже вчора сам з'явився до правоохоронців. Нині йому обрали й запобіжний захід. Прокурори просять найжорстокішу міру, адже, не приходячи до тями, прикордонник вчора помер. У нього залишилася дружина з дитиною. Прошу обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Магея Івана Івановича. У вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, без визначення розміру застави. За словами прокурорів, підстав для тримання підозрюваного під вартою достатньо. Згідно пункту 4 частини 1 статті 184, під час досудового розслідування встановлено наявність риди, з яких передбачених пунктами 1, 2, 3, 4, 5 частини 1 статті 177 КПК України. А саме, це можливість переховуватись від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на заявника, свідків, експертів, спеціалістів у цьому ж кримінальному провадженні. Адвокат просить м'якшого запобіжного заходу для свого підзахисного, мовляв, у нього на отриманні малолітні. Готовий понести покарання, однак він не мав умислу на вбивство прикордонника. Наїзд стався випадково в зв'язку з сильним хвилюванням підзахисну, коли до нього безпідставно була застосована зброя. Слідчий суддя виносить ухвалу задовільнити клопотання прокурорів. Застосувати відносно Магея Івана Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави строком до 60 днів, а саме до 13 січня 2019 року. Чи буде захист оскаржувати рішення суду, наразі невідомо. Без коментарів. Чому? Наразі нема коментарів. Будете чи не будете оскаржувати? До побачення. Нагадаємо, інцидент стався під час проведення прикордонниками спецоперації затримання контрабандистів, котрі переправляли в Румунію цигарки, ті ж затримали в гідрокостюмі ймовірного спільника підозрюваного. І згідно санкцій, чоловік може опинитись за ґратами від 9 до 15 років або ж довічно.